Масовий підвіз до пунктів тестувань учасників ЗНО мають забезпечити у дні проведення тестів на Кіровоградщині. Про це повідомив головний освітянин області Володимир Таборанський. За його словами, підвіз дітей забезпечуватимуть райони шкільними автобусами. Нині триває процес узгодження. Перше ЗНО з української мови та літератури відбудеться 23 травня. Учасників просять прибути на пункти тестувань своєчасно, мати з собою паспорт, запрошення та сертифікат і дві ручки з чорною пастою. Цьогоріч буде проводитися потрійний контроль ідентифікації особи та технологічна перерва для перевірки наявності заборонених предметів на пунктах тестувань. У нас були випадки спроби пройти на пункт тестування за інших осіб. Ми такі спроби суворо пересікаємо. Біля пункту тестування буде обов'язково чергувати патрульна поліція. Якщо виникне сумніви щодо, скажімо так, ідентифікації особи, то ця ідентифікація буде відбуватися вже в відділку поліції. Графіки підвезення будуть відпрацьовані і доведені до відома кожного абітурієнта, кожного працівника, який братиме участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Тобто ця інформація протягом 2 тижнів буде узагальнена і доведена до всіх учасників для того, щоб всі знали про те, кому треба бути, де треба бути, яким чином буде забезпечено цей процес.